Всім привіт, з вами знову Макс. Поїхав я в Стрілків за підсніжниками та черемшою. Сьогодні 8 березня, тому всіх жінок, дівчат вітаю святом. У мене в хаті взагалі теж дитячий садок. Там і жінка, і любима тьоща, двоє моїх дочок, ще й швагра дочка. Всіх так само святом. Зараз вам покажу оцей класний ліс. Тут ми в дитинстві дуже часто і з мамою, і з татом, з братами сюди ходили. Робили тут шашлики, пекли картоплю. Зараз покажу ці всі місця. Тут дуже класні місця, там джерело обалденне. Покажу, скільки там підсніжників росте, як виглядає черемша. Тому таке буде невеличке, коротеньке відео. І я хочу дуже сильно їсти. Взяв з собою деякі продукти. Зараз ми приготуємо обалденну яєчню. Тому ще раз всіх святом 8 березня. Приємного перегляду. Там того року в тих озерах не було води. Зараз покажу. Ось там два лебеді плавають. І запустили воду. Все окультурили, зробили. Бачу, хтось взявся, хтось розводить рибу тут. Бо колись тут всі були, от одне озеро тут немає поки що води, а ті вже всі озера з водою. Клас. Оце все підсніжники. Цілі поля. Якраз розгар. А, до речі, хочу подякувати своєму підписнику. Взагалі, бо підігнав мені куртку, а я тому дідові свою підігнав куртку. І тут, як то кажеться, мгновенна карма. І мені підігнали такий пуховик. Капа, обалденний, теплий. Зараз температура десь плюс 2 градуса тепла. Мені якраз дуже тепло в тій курточці. Капець, стільки підсніжників, йо-моє. Взагалі. От якась тітка збирає підсніжники на продажу, напевно, на базар. Дивіться ще раз, все в підсніжниках. Тут весною дуже гарно. Прям такий ліс квітів. З того боку. Все, що там таке біле відніється, то все підсніжники. Капець. І таке, в принципі, буде десь 2 тижні. А потім все. Ось наша черемша. Маленька ще. Але я знаю ще одне місце, яке є, де вона може бути більша. От таке тут джерело, пеньочок. Зараз я тут буду обідати. Точніше, снідати. І підемо збирати трошки черемши на салат, вітамінів. Ну що, всім смачного. Тут в мене яєчня. Тут вода зразу тече. Черемша. Вітамінка. Хлібчик. Ням-ням. Дома так смачно би не було. Добре. Якщо маєте щось їсти, всім смачного. А я трошки поїм і піду збирати черемшу. Черемша ще маленька. Так, трошки позбираємо і будемо йти в сторону дому. Ще раз всіх святом. Так що прогулянка така по лісі, назбирав вітамінів до хати. Все. Букети квітів дітям, жінці. Іду додому, а завтра їдемо на дачу,
Хай мені той підписник дав бензопилу, можливо, навіть він зі мною поїде. Так що завтра буде друга серія роботи на дачі. І трохи порозказую, як там, яка там інфраструктура, що там поряд є, школи, бо люди питаються, чи є школи, чи є робота, чи є якась річка. Завтра я вам це все розповім. Так що не сидіть вдома і до нових відосів.